Брала олівець, зошит у клітинку та записувала. 40 років Віра Анусова збирала спогади українців. Спершу на маленькому хуторі, де народилася, а потім у навколишніх районах Луганщини, зокрема Старобільському. Місцеві та родичі хоч і побоювалися, але розповідали допитливі школярці про селянську війну 1919-1923 років, про колективізацію і розкуркулення НЕП. У 2014 році пані Віра виїхала з Луганської області, бо потрапила до розстрільних списків російських окупантів. На Дніпропетровщині продовжила дослідницьку роботу, впорядковувала нотатки та готувала до видачі збірку. І ось найперші записи дослідниці презентувала в музеї спротиву Голодомору у Дніпрі. Книга називається «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті». Гортали її й журналісти відкритого. Історія розділена навпіл. Одна написана кимось і для когось, яка просіяна через декілька решіт, і одна народна, яка живе в піснях, легендах, спогадах. Історію, розказану свідками подій, намагалася занотувати Віра Анусова. Вона зацікавилася цим в дитинстві, коли люди на маленькому хуторі збиралися в одній хаті і розповідали про своє життя-буття. Школяркою жінка ще більше прониклася минувщиною українського села початку ХХ століття і поспішала зібрати спогади тих, хто безпосередньо контактував з творцями цієї історії. Мені більше хотілося вислухати тих людей, які пам'ятають ще оті роки, тобто ту селянську війну 19-23 року, яку нам усім називали громадянською війною. А на самім ділі це була селянська війна. Сказала влада з українською вольницею, що то треба робити. І пішла Красна армія на наших антаманів, бунтарів. Народ ще був сильний духом. Вони не могли миритися з тим, що в них відбирають хліб і волю. До книжки «Українське село першої половини ХХ століття через призму людської пам'яті» увійшли спогади 19 хуторян, зокрема й родичів пані Віри. Селяни вважали дівчину своєю, тому були відверті. Саме тому, кажуть історики, видання популярне і водночас науково цінне. Це записи 60-70-х років, тобто це ті люди, яким було тоді за 70, за 80. Вони пам'ятали життя не лише в 20-30-ті, але ще до жовтневого перевороту. І в цьому унікальність, те, що тут спогади про Голодомор 32-33 років зрілих людей. Це найголовніше. Ці прошиті нитками зошити, перші нотатки пані Віри – один з найцінніших експонатів музею. Записи зроблені переважно олівцем, бо вголос про селянську війну Голодомор тоді не говорили. Тож таких селянських щоденників в Україні – одиниці. А різні люди і різні думки дають більш цілісний погляд на загальну картину. Знаєте, спогади збирати дуже важко. Коли я приходила до людей, то я вислухувала все. От вони мені не тільки розповідали про ці трагічні події, вони співали, вони плакали, танцювали, разом, да? Плакали. І це все треба було мені вислухати і записати. Тут найдорожчі мені спогади – це спогади про бунтарів, про банду Маруски і банду Блохи. У збірці – свідчення 10 сіл довкола міста Старобільськ на Луганщині. У спогадах збережені стиль та мова оповідачів. Наклад книги – 100 екземплярів. Це небагато, кажуть у музеї, але це єдине у Дніпрі музейне друковане видання з 24 лютого. Передамо до Національного музею Голодомору примірники. Обов'язково будуть примірники в наших міських бібліотеках. Ця книжка, підкреслюю, вона буде доступна в форматі PDF на нашій сторінці Facebook у вільному доступі. Можна буде скачати і подивитися. І навіть там буде зручніше. Чому? Тому що у нас книжка ілюстрована, але там оці всі красиві ілюстрації, вони будуть в кольорі. Тому що це графічні роботи Юлії Лисенко, зокрема живописні, тобто оці всі акварелі чудові, можна буде бачити кольоровими. Зараз Віра Анусова опрацьовує свої касетні та диктофонні записи і готує чергову збірку спогадів. Вона теж буде про Луганщину. Альона Вєтрова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».